Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску матч Україна-Данія скасовано. Останні подробиці моторошного, шокуючого інциденту з матчу. Жирона вирішила, куди продати Циганкова. Український футбольний клуб вирішив змінити назву. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Жирона вирішила, куди продати Циганкова. Турецький Трабзонспор активно працює над підсиленням правого флангу атаки після відходу Олександра Зубкова до грецького АЕКу. За інформацією турецьких ЗМІ, одним із головних кандидатів на заміну українцю став вінгер іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков. Повідомляється, що клуб із Трабзона вже розпочав переговори з Жироною та запропонував за 28-річного футболіста 10 мільйонів євро. Інтерес до Циганкова також проявляють нідерландський Аякс та іспанський Еспаньол. Однак Трабзонспор налаштований серйозно і прагне закрити угоду найближчим часом. Раніше Жирона оцінювала українця у 15 мільйонів євро. Проте після вильоту з Ла Ліги клуб планує скоротити витрати на склад. Через це керівництво каталонців погодилося на позицію у розмірі 10 мільйонів євро. УЄФА виніс нове рішення щодо Росії. Європейський футбольний союз офіційно продовжив відсторонення російських клубів від участі в Єврокубках на сезон 2026-27. Відповідне рішення закріплене в оновленому регламенті організації. Відповідне рішення було ухвалене виконавчим комітетом організації та внесене до оновленого списку учасників Єврокубкового сезону. Таким чином, представники Росії не братимуть участі не лише в клубних турнірах, а й у всіх інших змаганнях під егідою УЄФА, включно з Лігою націй, футзальними турнірами та Кубком регіонів. Російські команди залишаються відстороненими від міжнародних турнірів із 2022 року. Нове рішення фактично продовжує чинні санкції без змін. Металіст 1925 змінить назву футбольного клубу. Харківський Металіст 1925 готується до повного ребрендингу. За інформацією «Та-то таке», клуб найближчим часом змінить назву на футбольний клуб «Харків», а офіційне оголошення очікується в середині червня після завершення всіх процедур погодження з Українською асоціацією та УПЛ. Нова назва має підкреслити приналежність команди до Харкова та усунути плутанину, яка виникає через існування двох клубів із назвою «Металіст». При цьому ребрендинг не означає відмову від історії та традицій Металіста 1925. У клубі розглядають цей крок як частину святкування 10-річчя від дня заснування. Також очікуються зміни в айдентиці команди. Клуб планує оновити логотип, символіку та кольорову гаму. За попередніми даними, від нинішнього образу може залишитися лише відтінок жовтого кольору, який буде використано в новій візуальній концепції. Матч Данія-Україна було скасовано. Гра врахована як така, яка не відбулася. Товариський матч між збірними Данії та України, який проходив в Оденсе, офіційно не буде дограно. Таке рішення було ухвалено після моторошного інциденту за участю лідера данської команди Крістіана Еріксена, якому під час другого тайму знадобилася невідкладна медична допомога. Після тривалої паузи організатори, представники обох збірних та суддівська бригада вирішили скасувати зустріч. Раніше повідомлялося, що Еріксен прийшов до тями після надання допомоги медиками та був госпіталізований для подальшого обстеження. Зараз з футболістом все гаразд. Відзначимо, що Крістіан Еріксен свого часу вже втрачав свідомість на полі через проблеми з серцем. Це було під час матчу першого туру групового етапу Євро-2021 року. Після цього гравцю встановили дефібрилятор. Ось як прокоментував епізод головний тренер збірної України Андреа Мальдера. Було складно спостерігати за тим, що відбувалося з Крістіаном Еріксеном, але потім ми побачили, що він самостійно залишає поле, і це принесло певне полегшення. Зараз усі наші думки з його родиною. Я хотів би подякувати всім, хто допоміг у цій ситуації.
Ми досі приголомшені тим, що сталося. Усі гравці нашої команди були поруч думками з Крістіаном і його сім'єю. На знак поваги говорити про футбол було б недоречно. Коли це сталося, багато гравців плакали. Я підійшов до головного тренера збірної Данії, і ми разом прийняли рішення зупинити матч. Життя – це найважливіше, все інше другорядне, сказав тренер. Говорити про гру після цього матчу дійсно дуже важко. Можемо лише побажати здоров'я Еріксену, сподіваємося, що все обійдеться. Якщо проаналізувати ті 60 плюс хвилин, які ми бачили, то можна зробити висновок, що наша збірна ще дуже сира, і треба багато тренуватися, щоб боротися на рівних з такими потужними збірними, як Данія. На жаль, експеримент Мальдери в обороні з Забарним не дуже вдався, так само, як і провалилися опорники Очередько і Назарина. Не найкращий матч провів і Яремчук, який змарнував 2 моменти. Не врятував і Трубін, який пропустив у воротарський кут під час першого м'яча. Із позитивних моментів треба відмітити реакцію України наприкінці першого тайму, коли ми зуміли відквітати 1 гол і навіть забили другий, який через офсайд скасували. Також вкотре вдало зіграв Циганков, непогано виглядав Миколенко, який підключався на фланзі. Але загалом збірна не продемонструвала того футболу, який був у матчі проти Польщі. А тому цей поєдинок, на жаль, не можемо занести в актив головної команди. Сподіваємося, восени наша команда зуміє проаналізувати всі помилки, та у Лізі націй ми покажемо гідний рівень футболу і зуміємо обіграти Грузію, Угорщину та Північну Ірландію. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!